Хмельницький приймає масштабний всеукраїнський форум «Діалог. Громади ветеранам». Міркують над питаннями про життя українців, ветеранів російсько-української війни після перемоги. Адже 1,5 мільйона захисників і захисниць повернуться до мирного життя, і до цього потрібно готуватися вже. Питання реабілітації, протезування, відновлення, воно рухалось, але сталося повномасштабне вторгнення. Наша цільова аудиторія збільшилась в рази, і звісно, ці люди приїдуть в громаду, і громада має бути спроможною прийняти таку велику кількість. Для цього потрібно розбудувати надання сервісів, реабілітаційні спроможності, надання медичних послуг, підготувати усіх фахівців, які ці послуги надають, і відповідно спростити надання цих сервісів там до однієї точки входу. У залі присутні ветерани сучасної війни, представники громад, влади, бізнесу діляться думками про інструменти реалізації державних і регіональних ветеранських підтримок, реабілітацію захисників і захисниць, їх працевлаштування. Через онлайн-зв'язок до розмови долучаються воїни з передової. От ви, тобто громадське суспільство, органи місцевого самоврядування, влада, взагалі от вся ця ветеранська тематика там позаду нас – це наш стабілізаційний пункт. Ми повернемося. Рано чи пізно повернемося з перемогою. Дуже хотілося б, щоб наш стабілізаційний пункт до того моменту був до цього готовий. Суспільству потрібно зробити свою роботу, створити умови для того, щоб ветеран соціалізувався. І це не пірі. Це можливості стати повноцінним членом суспільства. Учасники форуму наголошують, перемога – це не тільки український прапор над Донецьком, Луганськом та Сімферополем. Це достойне місце захисників і захисниць у суспільстві. Зараз дуже багато доводиться чути від різних експертів на різних заходах про те, що є американська модель, як правильно приймати ветеранів, є ізраїльська модель. Ці країни майже завжди воюють і вони вже виробили свої моделі. Але я впевнений, що жодна з них не зможе бути повноцінно застосовано в Україні. Тому що ніхто ніколи не стикався з такою війною, з якою стикнулася Україна. Дякую організаторам за цей важливий сьогодні захід. І переконана, і ми завжди на співпраці з нашим і з консультативною радою, аби максимально соціалізувати, підтримати, реабілітувати і надати всебічну підтримку нашим ветеранам. Важливо, щоб ветеран в кожному куточку, в самій віддаленій територіальній громаді нашої області розумів, що з ним влада, з ним суспільство, про нього дбають, і йому створять всі умови, аби він зміг вернутися до нормального, мирного соціального життя. На Хмельниччині про соціальний захист ветеранів сучасної війни розпочали говорити і діяти давно. Зокрема, була створена консультативна рада з питань сприяння захисту інтересів ветеранів військових конфліктів. Були створені консультативні ради при обласній раді, при обласній державній адміністрації. І таку роботу ми проводили, тому що на чолі з Віолетою Олександрою Лабазюк ми проводили виїзні засідання в нашій такій територіальній громаді, як Шепетівка, Кам'янець-Подільський, Хмельницький район і так далі. Тобто зустрічалися безпосередньо з сім'ями полеглих наших бойових побратимів, які загинули в АТО, які загинули в ВОЗ. А особливо актуально це зараз, після повномасштабної війни. На форумі презентують навчальні програми. Зокрема, гості з Дніпропетровщини поділилися досвідом із запровадження сервісу під назвою «Я ветеран». Започаткували в Україні пілотний проект, який називається сервіс «Я ветеран». Це комплексна послуга, яка включає в себе більше 100 послуг, а в деяких регіонах наших, таких як Кривий Ріг, це 561 послуга для ветеранів і членів їх родин, членів родин загиблих. ЦНАП є візитівкою громади. Да, і таким чином ветеран перше, що побачить відношення держави до себе, це ЦНАП. Під час дискусійних панелей учасникам форуму розповіли про запуск нової професії – ветеранський кейс-менеджер. Тетяна Горанська із Хмельницького вже пройшла навчальні курси і готова працювати з ветеранами війни. Що таке професія кейс-менеджер? Це професія, по суті, майбутнього, яка буде включати в себе супровід ветеранів та їх родин під час того, як вони і перебувають в зоні бойових дій, а також після їхнього повернення. Це буде включений як психологічний супровід. Учасники форуму обговорили питання фізичної та психологічної реабілітації ветеранів.
ступінь того, чи розв'ються якісь складні розлади в психічній сфері, будуть залежати від того, як ми їх зустрінемо. Це одна з таких великих складових, від якої буде все відштовхуватися. Як ми їх зустрінемо вдома, в родині, в суспільстві, на роботі, на своїх робочих містах. Тому поговорити сьогодні про це надзвичайно важливо, дати якісь кращі практики, поділитись досвідом. Діалог, який потрібно розпочинати ще вчора, так характеризують форум його учасники. Вірять, що усі напрацювання вдасться реалізувати на практиці, а вже успішні практики впровадити у громадах. Ветерани, як сьогодні спікерами було зазначено, вони не хочуть, щоб їх жаліли, їм давали соцпакет і просто їх відправляли на якийсь певний там умовний відпочинок. Вони хочуть бути активними учасниками нашого суспільства. Ми спілкувалися з колегами, з головами громад, представниками різних громадських організацій і вже між собою, за підсумками от першої панелі, маємо якісь внутрішні напрацювання, з чого починати і там кабінети соціальної психологічної реабілітації для ветеранів, їхні сім'ї – це питання номер один, до чого ми маємо приступити от на даному етапі з залученням фінансового ресурсу, з залученням бізнесу, фінансовий ресурс по тій чи іншій діючій програмі з місцевих бюджетів, ну і залучення фінансового ресурсу за підсумками допомоги наших міжнародних партнерів. Це важливо і ключове – хороший кейс-менеджер, який буде працювати з ветераном як таким і з його сім'єю. Отже, дай Бог, що все реалізувалось. Перший подібний масштабний форум відбувся у Маріуполі. Наступний домовилися провести знову там, але вже в деокупованому українському місті.